Як починалася історія створення заново велосипеда? Дивіться, вилку вже ми зробили. Спочатку ми робили вилку, щоб вже бачити, як воно буде працювати. Правда, воно ще там трошечки не вдосконалено, але я так думаю, що воно розробиться. Головне, щоб не було ніяких люфтів. Це ми вже продумали. Вилка в нас вже готова, без амортизаторів, правда, але то таке. Далі, тут буде кермо. Далі, ось так навскрізь впаяли раму. Тут і тут. Далі тут нам потрібно придумати, як буде педальний вузол. Робимо ось таким чином. Тут просверлили отвір. В цей отвір має зайти труба. Тобто воно якось ось сюди. Далі то сюди. Далі там ще вріжеться труба. Тобто ось так вона відріжеться. Буде коротша рама. І вже звідси буде паятися на підвіску. Там піде на підвіску в задню і тут. Елемент рами, де буде входити кермо. Треба якось продумати так, щоб сюди зайшла ось ця труба. І щоб вона вільно ходила. Тому що за рахунок неї буде в нас повертатися кермо. Для цього беремо ступеневе сверло. І розсверлюємо. Далі беремо подовжувач, тому що треба далі це все просунути. І полегенько починаємо все це робити. Що робимо далі? Далі треба нам посадити втулочку, так? Змащуємо його літольчиком. І ось ця от конструкція, ось ця. Бачите, як все гарненько. Там ми вже його проточили, вже пробували, змащували, чи воно сідає, все чітко. І давай. Працює, так? Да? Угу. Ну все. А ну покажи так людям, як воно має бути. Ну прикольно, а тут же піде сама рама звідси. Буде? Працює? Так. Да. Ну супер. Три години часу і дивіться, яка рама. Наскільки ж вона ідеально вийшла. Наскільки ж рівно все вийшло, що ми просто в шоці і в захваті. Дивіться, яка краса. Що робимо далі? Далі, ось тут просверлити треба отвір під сидіння. Далі тут піде труби на підвісочку задню. Далі, ось тут також треба ще подовжити трохи, щоб педалі, коли будуть крутитися, щоб вони не зацепляли задню підвіску. І це все треба якось зараз продумати. І вам показати. Як вирішили проблему з педалями, щоб їх не зацепляти ногами і щоб вони не зацеплялися за задню підвіску. Взяли два кутничка, спаяли їх між собою, вони їх просверлили отвір. І тут зараз через трубу припаяємо і вже від них піде підвіска на заднє колесо. Показую, що відбувається далі. Дивіться, як організована задня підвісочка. Все чітко, все проходить. Гляньте, як ми вигнули. Дві труби тут вигнули, дві труби тут, щоб колесо вільно пройшло і воно нічого не терло. Поки що накинули ось так по типу ніби вісь, щоб в подальшому подумати, як це воно все має бути, як організувати цих дві труби в кубку і щоб воно там кріпилось колесо. Так що да, і тут ще має бути сидіння. Також зараз будемо думати, як воно що, ну вже дивіться. Ну краса, яка краса виходить, да? Повноцінний велосипед з нуля. Велосипед з нуля, що виходить далі? Утеплювач вставили, ось такий червоненький, щоб по типу все воно було стильно, модно, молодіжно. Далі ось тут довго ми думали, мудрували, як все нам придумати, щоб заднє колесо ось сюди стало, щоб по типу все було круто і надійно. І коротше, нічого ми кращого не придумали, якось так його прорізати. Бачите, ось так його прорізали. І все потім це феном нагріли і в тисках його склеїли. І по типу получилася така досить міцна конструкція. Потім ми ось тут зараз робимо цією частиною, просверлюємо отвір і будемо ставити колесо. Центрувати якось то колесо. Процес розігрівання
Як завжди, друзі, професійний інструмент в ділі. Без професійного інструменту нічого би не було. Так, як відбувається процес затискання? Тіски. Бачите? Тіски також від GTM. Ні, насправді тіски від GTM, але вони під маркою Vulcan. І тепер треба в такому положенні тримати, доки не вистигне. І таким же чином гріємо передню вилку, затискаємо в тіски і чекаємо, поки вона вистигне. Ура, друзі! У нас вийшовся велосипед. Покатай його так, туди, сюди, покатай. Покажи, що це повноцінний велосипед, покрути кермом, якого ще немає. Повноцінний велосипед, но покажи, що но. У нас велика проблема тепер. Покажи. Товариш важить 100 кіл. Бачите, яка біда? Тобто треба зараз щось придумати, щоб рама якось стала міцнішою. Так, друзяки, дивіться, яким чином організовано буде сидіння. Просверлили отвір. Зараз товариш це все розігріває. Хоба, да? Все має бути досить точно. Оп. А ну. Ну все. Так, а ну. Фу, бляха. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Важко йде? Да. Да? А, бля, бля. Зайшло. Зайшло, ура. Фу, бляха, весь гараж в диму. Як зробили педальний вузол? Взяли трійник під 32 трубу, впаяли його от сюди, бачите? Далі. Ось тут я вам показував, як ми впаювали, щоб була різьба, щоб можна було ці педалі накрутити. Накрутили, все стало ідеально чітко і ідеально все працює, як справжнього велосипеда. Щоб вилка в нас не прогиналася під вагою, впаяли дві додаткових труби. Кермо, щоб було більш цікаве, впаяли дві ось таких ручки. Рама велосипеда 40-ва труба, ось це. А це все на підвісочку йде 32-га труба. Що треба ще зробити? Організувати, щоб перемикалися передачі тут, тут і зробити гальма. Гальмів ще немає в нього. Сто кілограм ваги. Як організована система амортизації? Дивіться. Працює ідеально, ідеально м'яка підвісочка, все продумано, все враховано.